Ось тут на цій прохідній, ось тут раніше лежали купали з цією, ну, грубо кажучи, якщо можна це сказати, каплички. Це на вході до школи міліції. Отака була прибудова, бачимо хрест, який символізує, це була релігійна споруда. Але після того, як не продовжили оренду цій, ну, так званій церкві, батюшка зняв звідси купола, ось вони лежали ось тут. Бачимо, що тут прохідна поліції охорони. Ще хрестик на цьому вході є. І зараз покажемо, що тут знаходиться. Бачимо, що слідів до цього колишнього храму Московського патріархату нема. Тільки вона якась собачка прибігала, і то не до кінця. Це вулиця генерала Арабея, 11 у Вінниці. Ось тут була так звана капличка чи церква Московського патріархату. Бачимо, що купола з неї зняли. І зараз це просто така зелена споруда. І два хрести є. Один хрест ось тут над входом бачимо. І один хрест прямо вимурований в стіні. А всередині, зараз покажемо, що там відбувається. Ну, поки що тут нічого не відбувається, бо люди сюди не ходять, тільки якась одна от собачка прибігала, залишилися її сліди.